Авала Resort and Villas. Перший корпус був, до речі, побудований в 1937 році з видом на старе місто з своїм пляжем готель. Номер 514. Так, це номер стандарт. Заходимо. І робимо інспекцію номеру одразу. Одразу. Все для вас. Все для вас. Все для вас. Вмикаємо світло. Так. Перше, що ми бачимо. Фен, Валера. Мило. Мило, є шавуркак. Якийсь є унітаз, є біде, є. І ванна. Так, навіть ванна є. Все помито, є косметика. Маємо ось знизу сейф. Так, сейф. Тут що? Тапки, халати. Капці і халати. І номер. Номер твін. Ось такий. По площі, не знаю, квадратів 25, мабуть. Балкон. Балкон. Балкон дуже зручний. Можна посидіти, так приємно провести відкривай вечір. Є сосни, поряд. Попільничка. Тобто в номерах палять. І ось вигляд на територію. А з цього боку Seaside View, праворуч. О, маємо Seaside, так, трошки так, старого міста видно. І аж там далеко, то вже бічачі. Very nice. Що з міні-баром у нас? Ідемо подивимося. Знаємо, він порожній, здається. Казали, зараз, що порожній по одній простій причині. Туристи все випивають, а не хочуть потім платити. То вони, щоб не було суперечок, так порожній. Я бачу штопор. Ти бачиш штопор. Угу. Є два стакана, два бокала. Рум-сервіс. Телевізор. Будь ласка, можна замовляти. Дві окремих кроваті. Все, як ми любимо. А оця штука доволі для мене небезпечна, в тому плані, що можна гепнутися. Ну, але номер чистенький. Чистенький, акуратний, білизна, в принципі, світла, біла. Що в цьому? В цій шафці що? Все гаразд. В цій шафці. Просто пуста шафка. Просто пуста шафка, я не знаю. Прикольно, чому? Іноді буває таке, знаєш, заїжджаєш, нема куди, ну, речі виклав з валізи. І нема куди діти. До речі, хто не знає, друзі, ось це для валізи така штука. Це не стілець. Ось косметика. Олексій Вошта, Юрій Гапоненко, йому там вже хтось дзвонить. І в нас був Алло. Огляд 514 номеру.